Ми вже знаємо прекрасно, що був прийнятий закон про прокуратуру, де взагалі, я знаю, що він ще не підписаний і не вступив в дію, але сам факт того, як останні подихи, тобто вони формують сьогодні ще якісь корупційні схеми для того, щоб уставити. Як недавно було в пресі, що під кінець зам генерального прокурора Герасим'юк вирішив заробити трошки грошей там на якісь агрокомпанії. Те ж саме в нас. Значить, чітко було, коли кум Яреми Бачун, який був у 2010 році, в серпні місяці, звільнений Верховною Радою України за корупцію, будучи головою адміністративного суду міста Києва, він був звільнений за корупцію. Тобто, уявіть собі, Янукович звільняє, найбільший корупціонер, напевно, тисячоліття звільняє голову суду за корупцію. От. Після того, значить, пан Бачун не міг собі знайти роботу, тому що ніхто його нікуди не приймав. І прийшла нова влада, яка збирається боротися з корупцією, і знову ж появляється Бачун на такій посаді, як зам генерального прокурора, але зверніть увагу, який якраз робить це, він начальник управління по співпраці з судами. Значить, на момент, коли він прийшов в Генеральну прокуратуру, це був середина серпня, чи початок серпня, точно не знаю в датах, ну це не важливо. Рівно через кілька днів був дзвінок моєму товаришу, щоб він до нього зайшов, тобто нашому близькому спільному товаришу. Він до нього зайшов, і він йому конкретно сказав, 30 тисяч доларів в місяць, передай Ігорю, тобто мені, що якщо я буду платити 30 тисяч доларів в місяць, значить у нас ніяких проблем не буде. Я сказав так, 30 не можу, буду давати 300 тисяч гривень. Він прислав смс-ку, торг здесь неуместен, акції дороже. Ну, після того, звичайно, я відмовився. Факт той, що... І буквально через кілька тижнів почалися активні дії Генеральної прокуратури. Це є факт. У нас розглядалася справа в Вищому адміністративному суді. Одна із справ тих, які тягнуться вже роками. І так само з корчів вискочив прокурор, заступник пана Бачуна, пан Кучер. І приніс таку ж заяву, що вони вступають в справу, тому що порушені, держава втратила великі кошти. Як може держава втратити великі кошти при, допустимо, якомусь корпоративному конфлікті? Причому тут держава, якщо два партнери, чи три партнери, чи 10 партнерів між собою судяться? Да? Ну, де державні інтереси? Ну, факт, вони вступили, також попросили про перенос. 4 роки. Прокуратура не приймала взагалі ніяких дій. Ми виграли 90 суддів чи 100. Я точно не пам'ятаю, треба буде знати, ми вам можемо дати точно. Ну не менше 90. 96. 96, так? 96. Ні одного разу прокуратура не приймала участі. Вдруг, після того, як мені запропонували платити 30 тисяч доларів в місяць, я відмовився, прокуратура зайшла у всі наші судові справи. Ну, логічно, є ж, тут же можна відслідковувати логіку у всьому. По-прокурорськи це називається «кошмарить лоха». Почали мене зі всіх сторін кошмарити, щоб я все-таки згодився на ту суму. Ну, сума, напевно, вже тепер збільшиться, тому що вже ж підкошмарили. Ну, я кошмарам не піддаюся, і не збираюся платити взятки. Хабарі, тому що я вважаю, що хтось повинен починати. Знаєте, я завжди казав всім своїм працівникам, всьому колективу, що хтось повинен починати в державі щось робити. Значить, ми маємо подібні наїзди з податкової міліції, які вже тягнуться також більше півроку. Але це все дрібниці порівняно з тим, що тут змушення до дачі хабара, тобто змушення, тому що в той момент, як відмовився, рівно через 2 тижні почалася атака по всіх фронтах.
Я знаю, що є багато, 90% на сьогодні людей йдуть на всякі домовленості зі всякими структурами. Вони працюють, носять в зубах гроші і далі. А ми вирішили поборотися, подивитися на сам. І подивитися, як буде себе вести ті всі корумповані органи по відношенню до підприємства, яке припинило платити хабарі.